Ти любиш кримсько-татарську кухню? Обожнюю. Янтики, чебуреки, далма, пахлава. Це все така смакота. Ну, можеш щиро порадіти за поляків, бо маю тепер свій Крим. Костя, ти про що? Який Крим? Про наш Крим? Ну, слухай. Таку назву має заклад, який наші співвітчизники з півострова відкрили у Польщі. Якщо точніше, прямо навпроти посольства Росії. І тепер щодня тішать працівників кримськими та українськими прапорами. Зараз сама все побачиш. Прекрасно. Український, польський та кримсько-татарський. Три прапори майорять перед входом до Криму. Саме так називається ресторан, який відкрила кримсько-татарська родина у Варшаві навпроти посольства Російської Федерації, що окупувала її рідний дім. Позаяк навпроти російського посольства концепція склалась миттєво, і все стало на свої місця. Це однозначно має бути Крим. І однозначно має бути у тому вигляді, який ми можемо запропонувати людям. Це має бути вільний Крим, вільний від російської окупації. Ось цей кримсько-татарський прапор приїхав разом із власником ресторану Ернестом з рідного Криму. З ним чоловік брав участь у проукраїнському мітингу в Сімферополі 26 лютого 2014-го. Тоді кримські татари разом з українцями на добу відтермінували окупацію. А ще активіст Ернест на акціях протестував проти так званого референдуму та закликав усіх небайдужих зупинити свавілля. Я закликаю всіх кримчан усіх національностей, які визначились 20 років тому, що Крим є територією України. І ми жодної участі у референдумі не збираємося брати. Крим – це Україна. За проукраїнську позицію Ернеста переслідували російські спецслужби. Його фото розвісили на стовпах у Сімферополі і стверджували, що він нібито є злочинцем. Залишатися в Криму було небезпечно, тому чоловік разом із родиною вимушено покинув рідний дім, переїхав до Києва, а згодом у Польщу. Але навіть тут боротьба за Крим не вщухає. Ернест та Ельміра вважають свій заклад такою собі формою протесту. Ми на мітингу щодня. Щодня вивішуємо наші прапори. Щодня перед російським посольством демонструємо свій протест проти окупації. І стверджуємо, що Крим не російський, а український у межах визнаних міжнародних спільнот. Вільний Крим. Саме таку атмосферу в ресторані створила дружина Ернеста, відома кримсько-татарська художниця Ельміра. Тут усі роботи з Криму, розповідає жінка. Ось ті керамічні роботи брата, а картини написав батько. Ця графіка написана моїм батьком Ахметом Сейтаметовим. На цій роботі можна побачити, як кримська татарка готувала каву. Раніше її варили на вугіллі, закладали сюди вугілля, та у великій джезві Турці варили каву. Це кримський татарин, котрий на ринку продавав чебуреки. Зазвичай це був мідний посуд, аби вони швидко не вистигали. Гостей тут пригощають лише національними стравами – чебуреки, запашна кава на піску, пахлава медова, долма. Так власники ресторану знайомлять відвідувачів із культурою свого народу та Криму. У нас дуже багата кухня. На жаль, через депортацію чимало страв втрачені. Наприклад, моя мама з Євпаторії. Вона ніколи не готувала янтик. Вона завжди робила чебурек. Тато навпаки, він із південного регіону. Зазвичай там був янтик. У родичів мами завжди готували сарбурму, а в тата – фулту. Гарбуз та овочі – це південний регіон. А все, що пов'язане з м'ясом – це степовий регіон. Тут повсякчас лунає кримсько-татарська музика. На мить видається, що ми не у Варшаві, а десь у Бахчисараї. На чому повертатиметься додому, Ернест уже вирішив. Ми маємо машину на наших кримських номерах. Українські кримські номери. Дуже чекаємо цієї миті, коли зможемо на своїй машині з нашими українськими номерами в'їхати до нашого звільненого Криму.